Головна історична та духовна пам'ятка. Саме так вже понад 122 роки називають церкву Різдва Пресвятої Богородиці, що у Кіндійці. Святиня будувалася жителями Кіндійського хутору. І дотепер це улюблене місце не лише для мешканців селища, а й для всіх херсонців і жителів передмістя. Нині церква Різдва Пресвятої Богородиці отримала нове життя. Небайдужі херсонці, зокрема відомий меценат, лідер громадської платформи «Добро переможе» Юрій Рожков, допоміг відреставрувати храм Господній. Ми ж поміч один від одного отримуємо, правда? Тобто немає такого, щоб Господь якось давав з неба і було б місце, де можна отримати Божу милість. Людина отримує допомогу від Бога через іншу людину. Йому дав такий хист. Через нього благословляються інші люди. Ми знаємо його благодійність в різних проявах – щодо шкіл, щодо лікарень, щодо якихось благодійних заходів. І в тому числі Бог через нього дає на цю церкву. Я так бачу. За понад століття існування церква почала просідати, тож було прийнято рішення відновити святиню. Зокрема, укріпити фундамент та унеможливити ризик зсуву ґрунту. Етап за етапом стабілізували фундамент, потім дах. Повністю то все було знято, наново зроблено. Потім зовнішній фасад зробили. Вроді вже з надвору все є готово, тепер зайшли всередину. І отак помаленько. Може і повільно, але намагаємось так робити, щоб воно було якісно. Допомагати церкві меценат Юрій Рожков вважає за обов'язок. Ось вже багато років щонеділю він разом із родиною приходить до храму. Та переконаний, не можна допустити, аби церква була зруйнована. Саме тому, коли до нього звертається про допомогу церкві, намагається зробити все, що в силах. Я стараюсь допомагати різним церквам, які у нас є, є на Херсонщині. І навіть коли ми виїжджаємо, як миряни, в інші країни, в інші держави, в інші міста нашої України, то Господь завжди у тебе в серці. І ми дійсно, коли ми приходимо до себе додому, то ми вбираємось, ми робимо все краще, що у нас є, для того, щоб в нашому дворі був добробут, було красиво, цікаво, щоб росли квіти. Я думаю, кожна людина, віруюча людина, повинна допомагати церкві, в яку вона ходить, і просто допомагати. Зараз, коли в нашій країні людям досить складно жити, справжньою підтримкою духу стає віра, яка допомагає вселяти надію на краще. Так вважає і Оксана Користова, яка вже 10 років працює свічницею церкві. Пані Оксана зазначає, допомога від Юрія Рожкова не перша. Вже декілька років він не шкодує ні часу, ні зусиль, ні коштів. Це частина нашої душі. Цей храм – це наш дім, це Божий дім, там, де ми перебуваємо, проживаємо, спілкуємося. Багато чого відбулися за ці роки завдяки Юрію Геннадійовичу, він наш благодійник, і багато зроблено роботи його коштом. Насамперед, останнє – це відновлення алтарної частини і притвори, ці притвори, правий, лівий приділ цього храму. А тим часом відновлення церкви триває. Головна мета – зберегти святиню. Чим більше людей буде ходити до храму, то в нас буде очищатися суспільство. І ми не будемо нічого робити поганого для наших ближніх.